І більше подробиць для абітурієнтів та їхніх батьків почуємо від Тетяни Вакуленко, директорки Українського центру оцінювання якості освіти. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Отже, цього тижня стартувала реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Які особливості процесу реєстрації, власне, самого тесту? Якщо говорити про реєстрацію, то важливо дізнатися, що вона безпаперова. Для того, щоб зареєструватися, учасник має зайти на веб-сторінку Українського центру оцінювання якості освіти. Це testportal.gov.ua. Там є спеціальний розділ «Реєстрація». Потрібно перейти в цей розділ, далі заповнити інформацію про себе, надати скан копії документів, що підтверджують особу, це паспортний документ, документ, що підтверджує те, що особа має, і який він саме є, код платника податків, це те, що раніше називалося або в побуті називається ІНН, ІПН. Також має бути довідка про те, що вступник уже здобуває цього року повну загальну середню освіту або здобув її раніше. Якщо ви цього року ще навчаєтеся в школі в 11 класі, то таку довідку надасть школа. Якщо ви випускник минулих років, тобто здобули повну загальну середню освіту раніше, то це ваше свідоцтво про повну загальну середню освіту. Потім потрібно буде обрати місце потенційного проходження тестування, як було сказано в сюжеті, це може бути один з населених пунктів України або певне місто за кордоном. І, звичайно, обрати ті предмети, які ви хочете проходити. Українська мова і математика обов'язкові, тут вам обирати не доведеться. А от третій предмет потрібно свідомо вибрати. Всі документи, власне, все це завантажити в спеціальну платформу на сайті testportal.gov.ua, підтвердити, перевірити уважно свої документи, підтвердити дані і надіслати документи на опрацювання регіональному центру, просто натиснувши відповідну кнопочку. Регіональний центр оцінювання якості освіти, який відповідає за той регіон, де ви плануєте проходити тестування, перевірить всі документи. І якщо ви все подали правильно, акуратно, жодних помилок немає, то впродовж 7 днів ви отримаєте сертифікат учасника чи учасниці національного мультипредметного тесту. Це буде означати, що ви вже працюєте з нами, що невдовзі ви пройдете оцінювання. Але от усім охочим рекомендували поквапитися та зареєструватися одразу. З чим це може пов'язано бути, які можуть виникнути проблеми, до чого готуватися? Труднощів може бути насправді декілька. Найперше ускладнення може бути для тих вступників, які планують проходити тестування за кордоном. На жаль, ми не можемо створити за кордоном ту кількість місць для проходження оцінювання, яка би повністю задовольнила всіх учасників. В деяких містах у нас дещо обмежена кількість місць для тестування. Тому якщо учасник хоче пройти тестування в Берліні чи в Мілані чи в іншому місті, то потрібно поквапитися, адже якщо кількість місць завершиться, то ви, на жаль, не зможете пройти тестування саме в тій країні, і вам доведеться обирати іншу. По-друге, інколи учасники під час реєстрації пропускаються помилок. До прикладу, зараз у нас найчастіша помилка полягає в тому, що учасники замість паспортного документу, скан-копії, надсилають просто скріншот із дії. Такий документ ми, на жаль, не можемо прийняти, тому ми відмовляємо учаснику в реєстрації і просимо його або її оновити документи, надати відповідні. І це також займає час. Саме тому краще поквапитися для того, щоб до 3 травня, це саме той період, коли триває реєстрація, все успішно пройти і мати можливість проходити оцінювання саме в тому місті, яке є найближче до вас, і, власне, мати упевненість в тому, що ви зареєстровані. Яка можливість для людей, які в небезпечних регіонах, брати участь в реєстрації, в тому числі в тестуванні? З огляду на те, що реєстрація безпаперова, відбувається виключно онлайн, звичайно, зареєструватися зможуть і ті учні, які наразі перебувають на території активних бойових дій, а також в зонах, де є панування російського агресора. Водночас ми, на жаль, не зможемо створити тимчасові екзаменаційні центри в регіонах, які тимчасово окуповані. Саме тому учасники, які знаходяться на цій території, можуть зареєструватися для проходження оцінювання, однак вони мають планувати, що
власне, будуть складати тест на території України, яка повністю підконтрольна українській владі. І чи розробили протокол у разі під час тестування, у разі тривоги, що робити, загрози обстрілу? На жаль, минулого року ми також проводили тестування в таких дуже складних умовах. І вже минулого року розробили протокол дій персоналу і учасників у разі повітряної тривоги. У разі повітряної тривоги відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр призупиняє тестування. Всі учасники разом з інструкторами рухаються в напрямку укриття, перебувають в укритті увесь час небезпеки, далі повертаються назад на свої місця і можуть продовжити оцінювання. Якщо повітряна тривога недовго тривала, то, безперечно, учасники зможуть завершити оцінювання в той самий день. Якщо, на жаль, повітряна тривога буде тривати довго, а ми знаємо, що інколи повітряні тривоги тривають і до 3 годин, то учасники зможуть пройти оцінювання в межах додаткової сесії. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і за таку докладну розповідь, інструкцію, що робити. Це була Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти.